захоплення плацдарму, десантування з вертольотів, переправа на БТР, захоплення рубежу і знищення противника. Майже півторигодинну операцію українські десантники відпрацювали в ході бригадно-тактичних навчань. Потужна робота як привітання до професійного свята. Сьогодні десантно-штурмові війська відзначали свій день і приймали у себе Верховного головнокомандувача. Результати навчання засвідчили готовність військ до виконання завдань оборони держави будь-якої складності. Задоволений рівнем взаємодії, який продемонстрували всі учасники цих маневрів. Бо була і авіація сухопутних військ, і повітряні сили, і сили спеціальних операцій були задіяні в сьогоднішніх навчаннях і виконали свою роботу на відміну. Гідність та свобода для українців – це не просто слова. Для нашого народу це сенс життя протягом усіх віків. Це боротьба за свою землю, за самостійність, за незалежність.